Що я робила вчора вранці? Тренувалась. Що я робила ввечері? Тренувалась. Що я буду робити сьогодні, завтра, згодом? Тренуватись, тренуватись, тренуватись. Я з дитинства мріяла про спорт, але моя доля була стати просто ще однією гімнасткою. Я не повинна була стати чемпіонкою. Моя фізика не дозволяла бути кращою, і я відчувала це. Якби я залишилась у гімнастиці, національний чемпіонат був би верх моїх досягнень. Коли я вже хотіла збігти з дому, спробувала веслування. Це було чудово. Пішло зростання всіх моїх параметрів, і так я стала на шлях, де успіх став реальністю за потужної підтримки Ферекспо. Згодом я познайомилась з Миколою Івановичем. Пішли перші великі перемоги. Багато хто казав, з неї нічого не вийде. Але я вірила в себе та в тренера. Я опікуюсь веслувальним клубом «Гірник Ферекспо» вже понад 15 років. За допомогою компанії багато спортсменів ставали на вищі шаблі, підістали по всьому світу. Але коли я побачив Людмилу, зрозумів, у нашому колективі нова зірка. Жорстка, віддана. І я відчув, що дівчина з таким характером має стати чемпіонкою. Важливою була перемога на чемпіонаті України 2020. Це був вир емоцій. Що старт, але Музан, як в старі добрі часи, скажімо так, перемагає. Вона в хорошому темпі пройшла дистанцію, дуже хорошим темпі пройшла. Дуже щаслива Людмила Лузан отримує вітання. Ну і нарешті Олімпіада. Це ні з чим не зрівняється. Медалі з Олімпіади – це кульмінація всього. Токіо у 2021 році – ці неймовірні бронза та срібло. «2021 був багатий на досягнення. На чемпіонатах Європи та світу Людмила встановила історичне досягнення для українських веслувальників, виборовши 7 медалей. Наступна велика ціль – Олімпіада 2024 в Парижі. Наш народ бореться за незалежність, за те, щоб прапор України майорів по всій нашій землі. Я мрію в Парижі почути гімн України, побачити наш прапор з п'єдесталу і відчути, що тренуюсь не дарма, що ми разом. Слава Україні!